Хмельничанка Вероніка щодня зустрічає курців у своєму під'їзді. Дівчина каже, через це приміщення завжди задимлене. До того ж, попри заборону куріння на дитячих майданчиках, неодноразово бачила тут курців. На вулиці також постійно ці курці, адже це ходять поруч маленькі діти, і це гостра проблема для мам, тому що, ну як, це здоров'я і діти, і це дим, і це дуже шкідливо. За діючого законодавства це заборонено куріння в громадських місцях, але все ж таки вони порушуються. У червні 2012 року на сесії Хмельницької міської ради ухвалили рішення щодо зменшення та попередження вживання тютюнових виробів. В обласному центрі чітко визначили місця, де курити заборонено. Будівлі органів державної влади, місцевого самоврядування, парки, сквери, пляжі, авто та залізничні вокзали, заклади охорони здоров'я та прилегла до них територія, навчальні освітні заклади. А ще вулицю Проскурівську та Майдан Незалежності обласного центру. Та от не вказали у рішенні, де курити все ж дозволяється. Відповідно до закону, такі місця мають визначати керівники підприємств або власники приватних закладів. Якщо, наприклад, автовокзал чи залізничний вокзал, звичайно, це власників цих споруд. Тобто вони мають забезпечити, місце для куріння. Звичайно, що було віддалене від місця масового перебування громадян. Там, чи на вокзалі, чи на ринках, чи на площі. При цьому місце для куріння має бути чітко визначене та обладнане, додає юрист громадської організації «Соціальна справедливість» Олег Літвін. На підприємство, установи, організації будь-якої форми власності лежить відповідальність по визначенню таких місць. Тобто громадське місце, будь-яке, на думку керівника, він може визначити в тому чи в іншому місці дозволено паління. На Хмельницькому залізничному вокзалі таке місце є. Що стосується ресторанів та кафе, там зі столиків все ж прибрали попільнички. І тепер відвідувачі цих закладів курять на вулиці або у спеціально створеному для цього місці. Наш ресторан придерживается данного закона, и ну, это достаточно позитивно сказалось и сказывается на наших гостях, на наших юных гостях, которые приходят, они не дышат этим дымом. При входе у нас есть специально отведенное место, где гость может выйти и покурить. Контроль за дотриманням законодавчої норми виконує поліція. Саме правоохоронці можуть давати або усне попередження, або штрафувати курців. 80 випадків куріння в нестановлених місцях зафіксовано від початку року у Хмельницькому. Усіх правопорушників притягнуто до відповідальності. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за дане правопорушення за статтею 175 прим. 1, де передбачений штраф у вигляді як попередження, так і суми саме штрафу від 51 до 170 гривень. Якщо ж правопорушення затримали вдруге, то розмір штрафу складає від 170 гривень до 340. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.